Ідея акції народилася спонтанно. На початку року в видавництві Анети Антоненко надрукували книгу відомого французького письменника Дидьє Ван Ковеларта «Жуль». Вона розповідає про сліпу жінку та пса-поводиря. І видавці, прочитавши її, надихнулися тим, щоб зробити її доступною для незрячих людей. На сьогодні вже озвучили 8 книг. Це справа не з дешевих, тож організатори закликають небайдужих людей подарувати свій голос безкоштовно, як це вже зробив Любко Дереш, озвучивши одну із книг. Це можуть бути і професійні актори, а можуть бути також просто добровольці, мешканці міста, в яких є певні голосові дані, і якщо вони зацікавлені в цьому, вони можуть підключитися також. Тобто, в цілому, це абсолютно волонтерський проект. На Хмельниччині майже 2000 людей з вадами зору, 200 з них повністю незрячі. Проект «Озвучимо книжку для незрячих» – шанс долучитися до сучасної української і зарубіжної літератури. Адже через брак фінансування бібліотечний фонд практично не поповнюється аудіокнигами. Не можемо самі себе забезпечувати ні тифлозасобами, ні книгами, нічого. А держава, на превеликий жаль, не підтримує. Зараз, як кажу, вже шрифт Брайля – це трошки відійшло. Що стосується озвученої літератури, чому для нас це важливо? Тому що наші люди маломобільні в порівнянні з іншими, навіть з іншими категоріями інвалідів. З аудіокнигами проблеми. Ми, звичайно, зараз займаємося піратством, ми качаємо з інтернету все, що наші люди хочуть. Проект «Озвучимо книги для незрячих» дозволяє впорядкувати законодавчу сторону, адже видавництво надає безкоштовні права на виготовлення аудіоверсій книг. Ми запишемо всі книги, які будуть озвучені, запишемо їх на флеш-карти і передадимо 68 бібліотек для незрячих, які діють на території України. Скоріше всього, ми зробимо сайт для спеціалізований для вот этих людей, які будуть реєструватися. Ну, це тільки проект. У планах озвучити близько 20 творів сучасних українських та зарубіжних авторів. У людей з вадами зору одне із побажань, аби література була оптимістичною. Кажуть, труднощів у них вистачає і в реальному житті. Юрій Куручка, Сергій Захаров для інформаційного випуску.